Чорна магія, поклоніння дияволу, кукли пронизані голками, зомбі, людські жертви, оргії та канібалізм. Саме так думають майже всі люди, коли їх питають про вуду. Ця маленька релігія має великий культурний вплив і явно зловісну репутацію. Понад 2 століття негативної пропаганди перетворили вуду в таку собі расистську темношкіру форму чаклунства у народній уяві. Десятиліття расистських маніпуляцій у кіно та інших варіаціях візуального мистецтва комерціалізували вуду та спотворили справжню сутність цієї цікавої та динамічної релігії. Сучасні вудуїсти все ще змушені конкурувати зі стійкою недовірою до своїх традицій. Незалежно від того, бояться його чи з нього знущаються, вуду майже завжди викликає хворобливу цікавість у незнайомих з нею людей. Але яка вуду насправді, звідки вона взялася і чому її так неправильно зрозуміли? На ці питання і спробуємо сьогодні відповісти. Мене звати Тато Джастіфай, і ви на каналі Брудної Стіни. Перш ніж ми почнемо, я за традицією хочу подякувати спонсорам мого каналу. Ваша допомога дозволяє розширити мій функціонал та зробити якість контенту набагато більш приємною для ваших вух та очей. Тому дякую кожному та кожній з вас за підтримку. Також хочу додати, що частина цих грошей завжди йде на підтримку Збройних сил України. Також, як завжди, дякую нашим військовим, які боронять нашу країну від російської навали. Якщо ви мене чуєте, знайте, що я та моя спільнота завжди з вами. Ми допомагаємо в міру наших сил та дякуємо вам за вашу працю. А тепер невеличке оголошення. До мене звернулися з фонду «Повернись живим» та попросили розповісти про дуже важливий збір на 33 мільйони гривень. Це збір для школи Ятаган, яка займається підготовкою спеціалістів з безпілотних авіаційних систем. Школа Ятаган офіційно готуватиме фахівців військово-облікової спеціальності, яка зветься «Зовнішній пілот». Як ви розумієте, все це робиться для того, щоб російські окупанти вмирали у промислових масштабах. Акумульовані кошти підуть на будівництво школи з класами та всім необхідним учбовим обладнанням. Для цього я зробив окрему банку, яку ви бачите ось тут, яка не має кінцевої мети. Тож, хто хоче долучитися, будь ласка, зробіть це. Це дійсно дуже важливо у рамках реформування всієї нашої з вами армії. Долучайтесь. Ну а тепер саме час щось написати, щось натиснути. Таким чином ви допомагаєте українському ютубу. І якщо ви готові, а ви готові, то поїхали. Всупереч поширеній думці, вуду не є формою чаклунства чи поклоніння демонам. Це народна релігія, яка походить з Гаїті і виникла у той період, коли африканці були захоплені в полон і змушені були йти в рабство. Деякі антропологи вважають, що коріння воду або вуду походить з сучасної республіки Бенін, яка раніше називалася Дагомеєю. Це коріння може сягати у часи близько 6 тисяч років тому, а це доволі багато. Сьогодні приблизно 60 мільйонів людей на планеті практикують більш сучасне втілення цієї релігії – вуду. Варто зазначити, що вуду або воду – це дуже динамічна релігія, яка не має стандартизованих догматів. Досить поширеним, наприклад, є явище, коли в 2 сусідніх храмах вуду практикуються різні традиції. Тож якось відокремити вуду в єдино сформоване вірування може бути доволі складно. Але ми спробуємо. Є певні ознаки, які об'єднують усі ці традиції вуду. Як я й казав, африканські елементи цієї релігійної практики походять переважно з регіону Бенін у Західній Африці, а також від цілої купи народів Західної Африки. Їхня релігія зветься водун. Багато елементів водун продовжують існувати в сучасному вуду або воду. Це виражається у практиках трансцендентної гри на барабанах і танцях, а також поклонінню померлим предкам і поклонінню духам, які в вуду називаються лоа. Вважається, що лоа є невидимими надприродними істотами, які служать посередниками між людьми та Верховним Богом-творцем. Богом-творцем, відомим гаїтянською креольською як бонд'є. З французької «bon Dieu» означає «добрий Бог». Проте, незважаючи на важливість лоа, вуду, як і християнство, є монотеїстичною релігією. Давайте про африканський водун поговоримо детальніше, а потім перейдемо до гаїтянської вуду та боліт Луїзіани.
Космологія Водун зосереджена навколо духів та інших елементів божественної сутності, які керують землею. Слово «Водун» – це і є загальна назва для духів у традиціях стародавніх африканців. Ієрархія, як і у будь-якій іншій релігії, варіюється за силою від головних божеств, що керують силами природи та людським суспільством, до духів окремих річок, дерев, скель і так далі. Але існують також десятки етнічних духів водунів, захисників певного роду, племені чи навіть нації. Саме схожість із доктринами римокатоликів, такими як існування святих та духів або ангелів, дозволила водун бути сумісним з католицизмом і допомогла створити синкретичні релігії, такі як гаїтянська вуду або воду. В основі водун також лежить філософське обрамлення, яке, за словами дослідниці Сюзанни Престон-Бліє, підкреслює важливість збереження спокою в умовах труднощів і в житті загалом. За її словами, водун означає ідею залишатися поблизу джерела води, не поспішати у житті та знайти час, щоб досягти спокою. Її інтерпретація походить від двох місцевих ворожбитів, які стверджують, що походження назви йде від дієслів «фон», яке конвертується у «во», тобто відпочивати, та «дун» – черпати воду. Тобто слово «водун» буквально означає бути спокійним і врівноваженим перед обличчям труднощів. У релігії водун є свій божественний творець, точніше творчиня, а ще точніше два в одному. Інколи їх розрізняють, а інколи зображують як єдине ціле. Коли вони є одним цілим, то їх називають Маву Ліза. Зазвичай це жінка похилого віку і, як правило, мати, яка є дуже ніжною та поблажливою до своїх вірян. Вона також вважається богинею, яка має владу над всіма іншими богами. І навіть якщо немає храму, побудованого на її честь, люди все одно продовжують молитися їй, особливо в часи лиха. Згідно з традицією, вона народила 7 дітей. А саме Сакпата – водун землі, Гевіосо – водун грому, Ахбе – водун моря, Гу – водун заліза та війни, Аге – водун землеробства та лісів, Джо – водун повітря та Легба – водун непередбачуваного. Сутність Маву Ліза втілює собою подвійний космогонічний принцип. У ньому Маву, місяць, і Ліза, сонце, відповідно є жіночим і чоловічим аспектами, які часто зображуються як діти-близнюки. Важливо зазначити, що Маву – це жінка, а Ліза – чоловік, хоча ім'я може здаватися жіночим. В інших традиціях водун Маву Ліза зображена як єдина гермафродитна особа, здатна запліднити сама від себе та така, що має два обличчя. Тобто Ліза – це бог сонця, який приносить день і тепло, а також силу та енергію. А Маву, богиня місяця, забезпечує нічну прохолоду, мир, родючість та дощ. Народне прислів'я говорить, коли Ліза карає, Маву прощає. Маву і Ліза є дітьми Нани Булуку. Нана Булуку, також відома як Нана Буруку, є верховною богинею в традиційній релігії західноафриканської народності Фон і народу Ове. Вона є одним із найвпливовіших божеств у західноафриканській теології, якій поклоняються багато етнічних груп. Деякі активно поклоняються їй, а деякі не поклоняються їй особисто, проте поклоняються богам, що походять від неї. Але повернемось до Маву. Відповідно до міфу, після створення Землі, всього живого та всього іншого на ній, Маву занепокоїлася, що Земля може бути занадто важкою та впаде у темряву, тому вона попросила первісного змія Айдогведо згорнутися під землею та штовхати її в інший бік, тобто в небо. Далі вона попросила мавпу Аве, яку вона також створила, допомогти та зробити ще тварини з глини. Аве, відчувши владу, почав хвалитися іншим тваринам та кинув виклик Маву. Коли Аве, пихата мавпа, піднялася на небо, щоб спробувати показати Маву, що він теж може давати життя, він зазнав цілковитої невдачі. Ліза приготував йому миску каші з насінням смерті та нагадав, що лише його дружина Маву може давати життя і забирати його. Відповідно до міфу, Маву є єдиною творчиною людей із глини, а її чоловікові або брату Лізі було доручено навчити людей будувати цивілізацію. Далі Маву Ліза народили Гбаду, одну з перших Лоа, тобто духів. Гбаду побачила весь хаос на землі та наказала своїм дітям, меншим Лоа, вийти в люди та нагадати їм, що лише сама Маву може дати так зване секполі – дихання життя.
Ще одну дитину-маву на ім'я Легбу часто представляють у вигляді фалоса або чоловіка з видатним фалосом. Відомий як молодший син Маву, він є вождем усіх божеств в релігії Водун. Його зазвичай зображують як дуже старого чоловіка, який ходить на милицях. Лише через контакт з Легбою стає можливим зв'язатися з іншими богами, оскільки він є охоронцем брами духів. Абсолютно все, що було створене Маву, вважається божественним і тому містить силу божества. Саме так пояснюється лікувальна сила трав'яних засобів, талісманів, зроблених з частин тварин тощо. Водунські талісмани, які називаються фетишами, це дуже часто висушені частини тварин чи людей, які продаються у магазинах, бо мають, на думку людей, цілющі та духовно омолоджуючі властивості. Зокрема, вважається, що ці об'єкти мають в собі духів. Сутності, які населяють цей фетиш, здатні виконувати різні завдання відповідно до свого рівня впливу. Фетишні об'єкти часто використовуються при будівництві святинь, які у свою чергу використовуються для виклику специфічних водунів та пов'язаних з ними сил. Всіма цими викликами духів та іншими речами займаються місцеві жриці. Їх є два види. Першою є королева мати. Вона завжди є першою донькою матріархального роду. Їй належить право вести церемонії, притаманні цьому роду – вінчання, хрещення та поховання. Вона є одним з найважливіших членів спільноти. Саме вона очолює всіх жінок села та керує їхніми родинами. Вони беруть участь в організації та роботі ринків, а також відповідають за їх утримання. Це життєво важливо, оскільки ринки є центрами зібрань і соціальними центрами у їхніх громадах. У минулому, коли чоловіки з різних селищ йшли на війну, королеви-матері проводили молитовні церемонії, у яких щоранку брали участь усі жінки, щоб забезпечити безпечне повернення своїх чоловіків з війни. Другою категорією жриці є верховна жриця. Це жінка, обрана оракулом для догляду за монастирем. Жриці, як і священники, отримують покликання від оракула, яке може прийти у будь-який момент їхнього життя. Потім вони приєднаються до монастиря свого клану або поселення, щоб отримати там певне духовне навчання. Верховна жриця є також оракулом, який визначить серед новобранців майбутніх первосвященника та верховну жрицю, встановлюючи порядок успадкування в монастирі. До сімейного монастиря допускалися лише кровні родичі, незнайомцям вхід заборонено. Проте варто зазначити, що у сучасному вигляді ця релігія все ж таки робить певні виключення, але все одно залишається доволі вірною своїм древнім корінням. Якщо підсумувати, то ось ця древня релігія Водун, народжена близько 6 тисяч років тому десь в Африці, була привезена на інші континенти та почала схрещуватися з християнством, народивши таким чином не одну, а декілька динамічних течій. І що мені особисто дуже цікаво, так це те, наскільки ж дивна ця еклектика. Бо якщо подивитись на алтарі гаїтянської вуду, то там можна побачити як засушені голови тварин, а інколи навіть людей, так і чупа-чупси. Ну а взагалі, коли мова йде про вуду та вудуїзм, люди одразу уявляють собі саме гаїтянську або луїзіанську версію цієї релігії, бо саме їх ми, так вже вийшло, найчастіше бачимо у фільмах та серіалах. Давайте про них і поговоримо, про них та про християнські елементи всередині. У воду, бо саме так правильно називається ця релігія, немає центральної влади, немає єдиного лідера по типу Папи Римського та немає розробленої доктрини. Таким чином, у ній немає такого поняття, як ортодоксія, немає центральної літургії та немає офіційного символу віри. У культурі Гаїті релігії, як правило, не вважаються повністю автономними. Таким чином, багато гаїтян сповідують як воду, так і римокатолицизм. Причому прихильники воду зазвичай вважають себе саме римокатоликами. На Гаїті водоїсти також сповідують протестантизм, мормонізм та масонство. На Кубі вони приєдналися до Сантерії, а в Сполучених Штатах до сучасного язичництва. Назва вуду з літерою «у» всередині, яка колись була поширеною, зараз не практикується серед вчених, коли йдеться про релігію Гаїті. Це робиться як для того, щоб уникнути плутанини з луїзіанською вуду, спорідненою, але окремою традицією, так і для того, щоб відрізнити її від негативних конотацій, які має термін вуду в західній популярній культурі. Воду навчає про існування трансцендентного божества-творця Бондія, під керівництвом якого перебувають духи, відомі як Лоа. Для водоїстів Бог є головним джерелом влади, творцем всесвіту і підтримувачем космічного порядку. Варто зазначити, що
що прихильники воду часто тотожнюють Бонд'є з християнським богом, але при цьому вони не вірять у могутнього антагоніста, який протистоїть Богу, тобто місцевого сатану. Якщо коротко, то немає в них ніякого сатани. Воду вважає, що Бонд'є створив людину за своїм образом, виліпивши людей із води та глини. Тут нічого незвичайного. У дуже багатьох релігіях Бог ліпить людину з води та глини. Але послідовники воду вірять, що душа ділиться на дві частини. Першою є так званий Ті-Бонанч, або маленький добрий ангел, що тлумачить як совість, яка дозволяє людини брати участь у саморефлексії та самокритиці. А другою є Гво-Бонанч, великий добрий ангел. І це тлумачить як психіку, пам'ять, інтелект та особистість як таку. Обидві ці частини знаходяться в голові людини. При цьому вважається, що Гво-Бонанч здатний залишати голову та подорожувати, поки людина спить. Водоїсти вірять, що кожна людина пов'язана з певним лоа, який вважається їхнім мет-тет, володарем голови. І саме ця або цей лоа визначає особистість людини. Релігія воду стверджує, що Бонд'є заздалегідь визначає час смерті кожної окремої людини. Але при цьому ця ж релігія не вчить про існування загробного життя, подібного до християнських уявлень про рай чи пекло. Натомість їхнє переконання полягає в тому, що після тілесної смерті Гво-Бонанч, тобто інтелект людини, приєднується до духів предків, тоді як Ті-Бонанч постає перед судом Бонд'є. Як ви розумієте, ця ідея більш поширена в міських районах, а не у селах, оскільки на неї вплинув римокатолицизм. А от у горах Гаїті більш поширеною є думка, що Ті-Бонанч розчиняється в землі Гінен або в землі духів через 9 днів після смерті. Так звану землю Гінен часто ідентифікують як розташовану під морем, під землею або над небом. Деякі водоїсти вірять, що Гво-Бонанч залишається в землі Гінен протягом року й одного дня, перш ніж буде поглинений родиною Лоа під назвою Геде. Про родину Геде поговоримо трішечки далі. Воду також навчає, що мертві продовжують брати участь у людських справах після смерті, причому ці духи часто скаржаться, що страждають від голоду, холоду та інших людських потреб, і тому вимагають жертвоприношень від живих поки що людей. Давайте поговоримо про Лоа та про те, як водоїсти уявляють собі цих духів. Лоа іноді ототожнюють з ангелами християнства. Вуду вчить, що існує понад 1000 Лоа. Служачи божими посередниками, вони спілкуються з людьми через сни або безпосередньо володіючи ними, тобто через одержимість. Водоїсти вірять, що Лоа здатні запропонувати людям допомогу, захист і пораду в обмін на ритуальні послуги. Кожен Лоа має свою індивідуальність, свій характер та пов'язаний з певними кольорами, днями тижня та об'єктами. Лоа можуть бути лояльними або навпаки примхливими у стосунках зі своїми підданими. Їх легко образити, наприклад, якщо запропонувати їжу, яка їм не подобається. Вважається, що коли Лоа розгнівані, вони позбавляють захисту своїх відданих або спричиняють нещастя, хворобу чи божевілля. Доволі часто нові Лоа додаються до пантеону. Це можуть бути як талісмани, так і люди, які вважаються здатними стати Лоа. Це дуже схоже на пророків та святих в інших релігіях. Лоа поділяються на різні групи, які звуться націями та родинами. Особливої уваги потребують родини Рада та Петву, про які розповідають різні міфи та історії. Лоа з родини Рада вважаються добродушними та надійними. У цьому вони контрастують з родиною Петву, духів з якої вважають непостійними та агресивними. Оскільки ці Лоа дуже часто вважаються людьми, які мають інтимні стосунки зі своїми віруючими, їм часто дають імена, що вказують на родинний зв'язок. Наприклад, в англійській мові теж є слово «папа», яке означає те, що і у нас – тато. Також Лоа дуже часто називають мамою, кузеном, двоюрідним братом тощо. І саме так, свій нікнейм я взяв з фільму «Ключ від усіх дверей», де був персонаж, якого звали в оригіналі Папа Джастіфай. Подивіться цей фільм, якщо ще не дивились. Родина Петву тримаються окремо від родини Рада, як просторово розміщуючи свої вівтарі в різних частинах храму, так і у часі, викликаючи їх на різних етапах того чи іншого ритуалу. Водоїсти уважно ставляться до Лоа Петву через їхню природу. Вони вважаються особливо ефективними для виконання завдань, особливо коли мова йде про справи, пов'язані з грошима. Загально прийнятим підношенням для Петву є ром, змішаний з кавою, гострим перцем, кров'ю та порохом, а барабанні ритми, обрані
використані для обрядів виклику петву, характеризуються своїм швидким і різким звуком. У цих обрядах також можна побачити невеликі вибухи пороху, шум батогів та верескливий свист поліцейського свистка. Розумієте, чому мені подобається ця еклектика? Бо вона наче змішує якісь стародавні древні ритуали з сучасними девайсами та ласощами. Це як відрізати голову курці, паралельно слухаючи реп з бумбоксу та запиваючи це все ромом. При цьому на алтарі стоїть телевізор та показує якийсь бойовик зі Сталлоне, а твої діти грають у PlayStation. Цю релігію називають як монотеїстичною, так і політеїстичною. За традицією ініціації, вудуїсти зазвичай вшановують своїх лоа у храмі, яким керує так званий унган, тобто священник, або манбо – жриця. Крім того, воду також практикується в приватних сімейних групах або в таємних товариствах, таких як бізанго. Антрополог Вейд Девіс каже, що бізанго брали участь в отруєнні людей, а потім постачали їм протиотруту, щоб залишати їх у податливому підконтрольному стані. Саме так, мова йде про зомбіфікацію. На думку Девіса, саме так бізанго нав'язували свої соціальні кодекси проти тих, хто їх порушував. Практика зомбіфікації бізанго часто сприймається як доказ зловмисної природи цих суспільств. У гаїтянському фольклорі є такий страх перед бізанго, мовляв, вони можуть перетворюватися на собак або інших тварин та у такому вигляді гуляти вулицями вночі. І якщо ви думали, що це якісь історії з минулого, то ні, культ бізанго і досі існує на Гаїті. Але повернемося до лоа. Центральний ритуал з виклику лоа передбачає гру на барабанах, спів і танці, щоб заохотити лоа буквально захопити одного з членів ритуалу і таким чином спілкуватися через нього з лоа. Ну і по суті так, це свідома одержимість. Підношення лоа та духам померлих включають фрукти, алкогольні напої та принесених у жертву тварин. А для розшифровки повідомлень від лоа використовується кілька форм ворожіння, включаючи ворожіння на крові тварин. На церемоніях призову Лоа-Раду першим лоа, якого вітають, є Папа Легба. Папа Легба є захисником дома, брам та парканів, а також доріг, стежок та перехресть. З ним ми вже знайомі. Іншим важливим лоа є Агве, який асоціюється з водним життям і є захисником кораблів та рибалок. Вважається, що Агве править морем зі своєю дружиною Ла Сірен, яка є русалкою. Кажуть, що Ла Сірен приносить удачу та багатство з моря. Ще одна лоа – це Азака, це лоа чоловічого роду, який є покровителем сільського господарства та культур. Зазвичай до нього звертаються як папа або кузен. Локо є лоа рослинності, і оскільки він надає цілющі властивості різним видам рослин, він також вважається лоа зцілення, різноманітних відварів та зіль. Огоу – це лоа-воїн, який асоціюється зі зброєю. Согбо – це лоа, що асоціюється з блискавкою, тоді як його супутник Баде асоціюється з вітром. Данбала – це лоа у вигляді змія, який асоціюється з водою, оскільки вважається, що він часто пливе річками, джерелами та болотами. Данбала є одним із найпопулярніших божеств у пантеоні. Він та його дружина Аїда Веддо часто зображуються як пара змій, що переплетаються одна з іншим. Є ще множинні лоа, які звуться Сімбі та вважаються охоронцями фонтанів та боліт. Також ми з вами казали, що є ще одна родина лоа, яка зветься Геде. І ця родина асоціюється з царством мертвих. Главою родини є барон Самеді, тобто барон Субота. Він асоціюється з фалосом, черепом та цвинтарним хрестом. Цей хрест використовується для позначення його присутності на гаїтянському кладовищі. Його дружина, бабуся Брігіт, має владу над кладовищами та є матір'ю багатьох інших Геде. Це може здаватися дивним, але не варто сприймати їх як щось темне та похмуре. Навпаки, родину Геде регулярно вітають на ритуалах, оскільки вважають, що вони приносять веселощі. Символом Геде є ерегований пеніс, а люди, одержимі цими лоа, зазвичай поводять себе на ритуалах доволі відкрито у сексуальному плані, якщо ви розумієте, про що я.
Як я й казав вище, є чітко впізнавані християнські елементи у гаїтянській релігії вуду. Ті, хто не знайомий з практикою, можуть бути здивовані, дізнавшись, що вона має багато спільного з католицизмом, включаючи такі молитви, як «Отче наш» і «Радуйся, Маріє». Ба більше, там присутні такі ритуали, як хрещення, хресне знамення, використання різних свічок, хрестів, зображень святих тощо. Деякі послідовники воду ідентифікують себе як католики та вважають християнських святих і Лоа різними втіленнями одних і тих самих сутностей. Інші ж прихильники воду вирішують дистанціюватися від ототожнення з католицизмом і християнством загалом, вважаючи, що католицькі обряди та ритуали у воду були і є лише фасадом, призначеним для маскування африканських духовних практик під католицькі обряди. Початкове прийняття католицьких обрядів насправді було результатом нещадних спроб європейських колоністів придушити всі аспекти африканської культури у регіоні, в тому числі так звані язичницькі релігійні вірування. На Гаїті поневолені африканці були змушені працювати в нещадних умовах, а їхні домівки, майно, сім'ї та громади були розірвані. У них майже нічого не залишалося, окрім віри, за яку вони наполегливо трималися. Далі стало ще гірше. У 1685 році французький король Людовік XIV прийняв так званий «Le Code Noir» – указ, який проголошував правила, які застосовувалися до рабів і рабовласників у французькій колоніальній імперії. «Le Code Noir» наказував рабам бути хрещеними як римокатоликам після прибуття до французьких колоній, і що сповідування будь-якої іншої релігії було заборонено. При цьому рабовласники, які дозволяли або потайки терпіли релігійні звички своїх полонених, були б покарані разом з ними у разі виявлення таких практик. Але колоністів перехитрили. Як згадувалося вище, африканські та католицькі практики злилися у щось єдине. Це робилося як спосіб обійти релігійні репресії, щоб поневолене населення могло продовжувати практикувати власні релігійні звичаї під виглядом поклоніння католицьким святим. Саме з цієї причини багатьох людей почали прирівнювати до конкретних святих. Наприклад, папа Легба асоціюється зі святим Петром, а інша Лоа Езілі Дантор вважається матір'ю-воєвницею та є національною Лоа Гаїті. Фактично, багато хто з гаїтян сьогодні вірять, що Лоа допомогли їхнім предкам розірвати кайдани рабства, і у цьому є зерно істини. Хочу трохи зачепити алтарі гаїтянської воду. Створення сакральних творів є важливим для воду. Матеріали, з яких виготовляються алтарі на Гаїті, це зазвичай промислові матеріали, такі як залізо, пластик, блискітки, фарфор, гіпс тощо. Вівтар, або як його називають гаїтяни П, часто містить зображення, як правило, літографії римокатолицьких святих. Релігіовед та професор Дональд Косентіно натрапив на святилище в Порто-Пренсі, столиці Гаїті, де Лоа барон Самеді був представлений пластиковою статуєю Санта-Клауса у чорному сомбреро. А в іншому випадку барон виглядав як статуя Дарта Вейдера. Ось ця еклектика мене просто розриває. Саме вона мене змусила зробити це відео. Ну погодьтеся, це доволі круто, я ніде більше такого не зустрічав. У Порто-Пренсі водуїсти зазвичай кладуть людські черепи на свій вівтар для родини Лоа Геде. Багато практикуючих також мають вівтар вдома, присвячений їхнім предкам, до якого вони спрямовують жертвоприношення. Але всі ми дивилися перший сезон «Справжнього детектива» та бачили луїзіанські болота, ляльок вуду і купу дивних темношкірих людей. Як же туди потрапила воду, ставши окремою течією, яку всі називають вуду? Є така історія, або міф, або називайте як хочете. У ніч на 14 серпня 1791 року раби з кількох сусідніх плантацій потайки вирішили зустрітися глибоко в священному лісі Буа-Кайман у тодішній французькій колонії Сен-Домінг. Там, зібравшись навколо багаття серед багатьох прихильників, відьма Сесіль Фатіман вела церемонію. Жриця пророкувала, що настане революція. Вона сказала, що її очолять 3 чоловіків, які зараз присутні на цьому зібранні. Ім'я цих чоловіків були Жан-Франсуа, Жорж Біассу та Жанно Буле. Перерізавши горло чорній креольській свині, Фатіман дала кожному по чаші крові тварини, яку ті мали випити. Коли вони присягнули своєю урочистою клятвою знищити
своїх гнобителів, згідно з народним переказом, у той самий момент зібралися грозові хмари і пролунав грім. Тоді мамою Сесіль оволоділа Лоа Езілі Дантор, яка стане свідком початку того, що стане першою темношкірою республікою в Америці – Гаїті. Так розпочався один із найуспішніших рухів в історії атлантичної работоргівлі. Гаїтянська революція 1791-1804 років була неймовірно успішним повстанням, яке повалило білих колоністів і звільнило чорношкірих гаїтян від поневолення. Ця революція також була відповідальна за принесення вуду до Сполучених Штатів. Протягом 13 років повстання багато білих плантаторів втекли з Гаїті разом із своїми рабами у Сполучені Штати, приносячи свої традиції та вірування до Луїзіани. Тоді Луїзіана, а точніше Новий Орлеан, став справжнім епіцентром вуду в Сполучених Штатах. Цей культурний імпорт із Карибського басейну мав глибокий вплив, який відчувається там і сьогодні. Але, як ви розумієте, на жаль, досвід пересічного туриста, який хоче дізнатися хоч щось про вуду в Новому Орлеані, сьогодні може і буде спотворений неканонічним мейнстрімом, який кристалізувався у суспільстві протягом 19 та 20 століть. І це журба. Завдяки своїй унікальній історії Луїзіана мала етнічний та релігійний склад, який дуже відрізнявся від решти Сполучених Штатів на момент купівлі Луїзіани в 1803 році. На той час інші штати вже мали унікальну американську ідентичність, проголосивши незалежність від Великобританії. Луїзіана не тільки запізнилася з перетворенням на американський штат, але й була досить культурно відмінною, оскільки була іспанською та французькою католицькою колонією. До того ж, більшість чорношкірого поневоленого населення Луїзіани прибула саме з Гаїті. Це було важливо, враховуючи, що гаїтянська революція була поворотним моментом в історії рабства, вселяючи страх у серця работорговців по всій Америці. Це було єдине повстання рабів, яке досягло такого вражаючого успіху, поваливши колоніальний уряд, скасувавши рабство та привівши до влади колишніх поневолених людей. Самозвільнені раби завдали удару Франції, одній з наймогутніших імперій світу, і перемогли. Вуду як щось унікальне для Гаїті того часу розглядалося як важливий фактор у житті людей. Влада вважала, що до підбурювання повстання доклали руку релігійні лідери Гаїті і навіть Лоа. Тепер ці гаїтянські вудуїсти були на американській землі і привезли з собою своїх у лапках небезпечних духів та язичницьку релігію. Работоргівці боялися, що це може стати крахом довоєнної Америки. Посилення негативних наративів у бік вуду та зв'язки між вуду та повстаннями рабів були одним із найважливіших публічних важелів тиску на вудуїстів після громадянської війни. Наприклад, практику вуду можна було навести як доказ для виправдання расизму і сегрегації. Скажімо, хтось вбив білого чоловіка. Все, це точно вудуїсти. Ви тільки подивіться на їхні ритуали. Всі ці фобії дуже яскраво описуються в газетах та журналах 19 століття. Вони описували нестримний сексуальний гедонізм вудуїстів, криваві ритуали та навіть людські жертви, лякаючи та відштовхуючи таким чином людей від цієї релігії та її послідовників. Візьмемо, наприклад, історію, опубліковану в Daily Picayune у 1889 році під мелодраматичною назвою «Оргії на Гаїті. Історія жахів вуду». Автор стверджував, що вудуїсти влаштовували дикі міжрасові оргії, приносили жорстокі жертви і навіть з'їли маленьку дівчинку в трусіках. Кореспондент із Нью-Йорка стверджував, що зібрав цю тривожну інформацію, перебуваючи подвійним агентом під прикриттям під час гаїтянського ритуалу. Так, він сказав, що був замаскований під блекфейс. Мені цікаво, як це виглядало. Подібно до багатьох подібних в лапках очевидців того часу, історія пропонує дуже мало достовірної інформації, натомість майже повністю покладаючись на сенсаційну, надзвичайно расистську пропаганду та стереотипи. Цитата. «Цього разу в жертву принесли білого козла, але мій провідник повідомив мені, що минулого року він був присутній під час ритуалу, де дівчинку одурманили ліками, перерізали їй вени та висмоктали кров.
Далі репортер наполягає на тому, що хоча це здається неймовірним, нещодавно з'явилися чутки про підтверджені випадки, коли ці варвари готували та поїдали тіла мертвих людей. Людей, які нещодавно померли. Їхні тіла ексгумували, готували та поїдали майже повністю. Але якщо повернутися до реальності, то таке насильство, демонічні ритуали та криваві жертвоприношення служили пропагандистськими в лапках доказами передбачуваного варварства людей гаїтянського або африканського походження в уяві білих людей. Такі сенсаційні звіти про вудуїстів та їхні нібито жахливі ритуали могли б після цього бути використані радикалами, які хотіли певної реконструкції Луїзіани, принижуючи права темношкірих. Білі газети з дивовижною регулярністю друкували статті, які обіцяли повну інформацію про сатанізм, канібалізм та оргії. Це призвело до того, що наприкінці 1880-х років видатна афроамериканська газета під назвою New York Age написала, цитата, «Здається, ніби кожна газета сьогодення має свого спеціального агента для роботи в цій конкретній сфері». Подібним чином у 20-му сторіччі наративи вуду продовжували покладатися на ці расові та сексуалізовані тропи, описуючи вуду як форму яскравих та небезпечних розваг. Образ вуду в уяві публіки перетворився на дещо складніший, оскільки фільми та романи змістили фокус від сенсаційних новин до буквально фантастики. Вуду стали сприймати як щось захоплююче, привабливе, навіть еротичне, але водночас небезпечне та лякаюче. Зомбі, наркотики, трави, жертвоприношення – ну ви й без мене все це знаєте. Є фільм під назвою «Любов Макумби» Дугласа Фоулі, який вийшов у 1960 році. У фільмі американський письменник та його зять опинилися в полоні південноамериканської королеви вуду, яка прагне задовольнити свої ненаситні бажання, а саме бажання крові та сексуального задоволення. Постер фільму демонструє відверто упереджені образи, зображуючи трохи лякаючу жінку в масці скелета, яка тримає кричуще немовля над палаючим чорним котлом, а майже голі танцюристи насолоджуються жорстоким ритуалом внизу. Також можна побачити написи, які перекладаються так: «Жага крові, королева вуду, дика та дивна різанина в джунглях». Образи та лексика, які тут використовуються, дуже яскраво натякають на варварство вудуїстів, щоб викликати шок та жах у аудиторії. Ці ж методи все ще часто використовуються для представлення вуду в кіно, на телебаченні та для продажу цих вражень туристам у Новому Орлеані. Якщо підсумувати, то вудуїсти перетворили цей недолік та наклеп у гроші, а у себе вдома вони, як і сотні років тому, продовжують сповідувати справжню релігію вуду та поклонятися улюбленим родинам Лоа. Термін «лялька вуду» зазвичай відноситься до певного роду опудала, яке ви всі бачили у фільмах. В нього встромляються голки, які мають причинити людині, яку це опудало уособлює, біль. Але ляльки вуду зовсім не унікальні. Такі практики зустрічаються в різних формах у магічних традиціях багатьох культур по всьому світу. Я вам скажу більше, незважаючи на свою назву «лялька вуду», ці ляльки не є помітними в гаїтянському вуду і не використовуються в луїзіанському вуду. Взагалі, практика була засуджена та заборонена для релігії вуду представниками Верховного священства Луїзіани. А ось цей зв'язок між ляльками та вуду було встановлено через представлення останнього в західній масовій культурі, про яку я вже розповідав. Таким чином, міф про те, що ляльки тісно пов'язані з вуду та воду, пропагувався як частина наративного зображення темношкірих релігійних практик у Сполучених Штатах. А якщо коротше, то звичайного расизму. Потім образ ляльки вуду став особливо поширеним. Це стало новинкою, яку можна придбати у сувенірних лавках. Деяких ляльок вуду можна придбати навіть у торгових автоматах британських торгових центрів. Та я вам більше скажу, стаття «Як зробити ляльку вуду» є у Вікіпедії. Кіно, музика, мультики – всюди можна зустріти ляльки вуду, і це вводить в оману. У 2020 році верховний жрець вуду Луїзіани Робі Гілмор заявив: «Мене вражає те, що люди все ще вірять у те, що ляльки вуду мають відношення до релігії вуду. Голлівуд справді спотворив сприйняття людьми нас та наших вірувань. Ми не встромляємо шпильки в ляльок, щоб заподіяти людям біль. Не видирайте своє волосся і не робіть з нього ляльку, не поклоняйтеся дияволу і не просіть диявола дати вам чорну магію, щоб помститися комусь. Це не те,
у що ми віримо. Несподівано, правда? Ляльки Вуду взагалі не пов'язані з Вуду. Все це видумки Голлівуда та расистів, які досі існують. Як і зомбі, до речі, але з зомбі трішечки інакше. У гаїтянському сільському фольклорі зомбі широко представлені як померлі люди, фізично оживлені під час акту некромантії. Цей акт проводить так званий бокор, чаклун або відьма. Зомбі залишається під контролем бокора як раб, який не має власної волі. Тож до тих зомбі, яких ми бачимо в іграх та кіно, вони не мають жодного відношення. До речі, було б цікаво пограти у гру, в якій зомбі дійсно канонічні. Гаїтянська традиція також включає безтілесний тип зомбі – зомбі-астрал, який є частиною людської душі. Бокор може захопити таку душу, щоб посилити свою астральну силу. Ось ці астральні зомбі також можуть бути запечатані у спеціально прикрашену пляшку. Ба більше, така пляшка після цього може зайняти своє почесне місце десь на полиці магазину, щоб бути проданою клієнту. Після продажу цей зомбі принесе удачу, зцілення або успіх у бізнесі. Вважається, що Бог з часом поверне душу зомбі, тому такий духовний зомбі є тимчасовою духовною сутністю. Віра у зомбі сягає своїм корінням у традиції, принесені на Гаїті поневоленими африканцями. Вважалося, що божество Вуду на ім'я Барон Самеді забере їх з могили, щоб перенести до райського загробного життя. Але якщо вони образили його чимось під час життя, вони назавжди залишаться у вигляді зомбі-рабів. За традицією водоїстів, зомбі також можна врятувати, якщо нагодувати їх сіллю. Взагалі, чому з сіллю пов'язані дуже багато моментів, пов'язаних з духами, смертю та мертвими, навіть в українській традиції. Якщо ви знаєте чому так, то напишіть, будь ласка, у коментарях, бо мені дуже цікаво. На сучасну концепцію зомбі сильно вплинуло рабство Гаїті. Погоничі рабів на плантаціях, які зазвичай самі були рабами, а іноді й священниками Вуду, використовували страх зомбування, щоб відбити у рабів бажання скоїти суїцид. Але, на жаль, ці залякування працювали далеко не завжди. Феномен гаїтянських зомбі вперше привернув широку міжнародну увагу під час окупації Гаїті Сполученими Штатами у 1915-1934 роках. Тоді почали з'являтися низка історій, які описували випадки зомбування. Приблизно у ті ж часи почали з'являтися перші книжки, які популяризували зомбування серед народних мас. Пізніше, у 1937 році, досліджуючи фольклор на Гаїті, афроамериканська письменниця, фольклористка і антрополог Зора Ніл Герстон натрапила на випадок однієї жінки – Феліції Фелікс Ментор. І це доволі цікава історія, яка дуже схожа на звичайний локальний міф. Про Феліцію Фелікс Ментор відомо небагато. Вона жила на Гаїті і була одружена. У віці 29 років вона тяжко захворіла та померла. Потім Феліцію поховали та поступово про неї забули. У 1936 році, через 29 років після смерті, у селі помітили дивну жінку. Вона ледве пересувалася, була брудна і намагалася щось вимовити. Цю жінку впізнали як ту саму Феліцію Фелікс Ментор. Особисто її вдівець-чоловік назвав її зомбі. Її зовнішність була жахливою. У неї випали брові та вії, шкіра була блідою і потрісканою, а очі запалі. Її одяг, як і одяг будь-якого порядного зомбі, був розірваний та брудний. Феліцію Фелікс Ментор далі помістили до психіатричної лікарні, а її подальше життя залишається таємницею. Деякі стверджували, що вона провела в лікарні багато років, інші казали, що вона втекла. Ще є третя версія, за якою вона начебто померла невдовзі після прийому до лікарні. Якщо вірити міфу, то Феліція не могла ясно розповісти свою історію, часто говорила про себе від третьої особи та вважала, що насправді на подвір'ї 1906 рік. Лікарі помітили ще декілька дивних речей щодо Феліції. Незважаючи на те, що вона раніше мала перелом ноги, на рентгенівському знімку не було видно жодних пошкоджень кісток. Крім того, начебто виявилося, що вона була незайманою, у той час, як у її першому житті вона була заміжньою.
У будь-якому випадку, незважаючи на відсутність підтверджених фактів, Феліція Фелікс Ментор залишила після себе образ жінки-зомбі. Її поява після смерті та таємниче життя у психіатричній лікарні досі створюють легенди серед місцевих жителів. Справжня ж ідентичність тієї загадкової жінки залишається невідомою. Ну і, як ви розумієте, вона стала натхненням для всіх цих фільмів та серіалів, які ми бачимо сьогодні. Також ідея фізичних зомбіподібних істот присутня у деяких південноафриканських культурах. Там їх називають або ксідачани, або мадуксване. У деяких громадах вважається, що померлу людину може зомбувати навіть маленька дитина. Кажуть, що зомбі-чари може зняти досить потужний маг, якого називають сангома. У деяких районах Південної Африки також вірять, що відьми можуть зомбувати людину, вбиваючи тіло жертви та заволодівши нею, щоб змусити її працювати як раба. Також є цікаві історії про те, що після будівництва перших залізничних колій для перевезення трудових мігрантів з'явилися історії про відьомські потяги. Ці потяги здавалися звичайними, але в них працювали зомбовані працівники, керовані відьмою. Ці потяги викрадали людей, які сідали у потяг вночі. Потім цих людей або зомбують, або побивають та викидають з потяга. Ось настільки все цікаво. Ну а тепер давайте поговоримо про те, як вуду сприймається сьогодні. З 1960-х і до наших днів вуду у Сполучених Штатах використовується як джерело розваг та туризму, типових для Нового Орлеану. Сьогодні туристам міста продають такі речі, як ляльки вуду масового виробництва, благословенні курячі лапки та тури з привидами. Ці тури найчастіше рекламують люди, які взагалі не мають відношення до вуду, але бажають заробити на її поганій славі. Мені здається, це працює на користь вудуїстам, бо люди розуміють, що ці курячі лапки – це лише фасад, а от що відбувається за кулисами, їм ніхто не показує. Бо до справжніх ритуалів вуду дійсно нікого не пускають. Проте варто зазначити, що вудуїстам допомагають деякі вчені. Прагнучи подолати упереджені ідеї навколо вуду, інституції по всьому світу, такі як Музей вуду в Новому Орлеані, Бюро етнології в Порт-о-Пренсі, Гаїті та Музей вуду у Страсбурзі, пропонують зацікавленій публіці більше освітнього матеріалу для вивчення історії цієї помилково інтерпретованої релігії. Мистецькі та дослідницькі центри, які прагнуть зберегти унікальну культуру та історію вуду, допомагають боротися з хибними уявленнями, які сьогодні продовжують підривати її репутацію. Той же серіал «Справжній детектив», передивіться його і ви зрозумієте, що з 19-го сторіччя в Голлівуді нічого не змінилося. Тим часом спостерігається сплеск інтересу до духовної практики вуду серед звичайних американців, але особливо в духовному центрі вуду Луїзіані. Сьогодні існують багато жриць та священників вуду, які проповідують вже багаторасовій спільноті віруючих, які є доволі серйозними послідовниками цієї релігії. Сучасна інтелігенція Нового Орлеану відкривається потенційній релігії, яка, здається, набагато більше відповідає сучасним ліберальним ідеологіям, ніж більш традиційні західні релігії. Як зазначила Елізабет МакАлістер з Весліанського університету в інтерв'ю The Guardian, вуду – це релігія, в основі якої лежить рівність. Вуду надає своїм жрецям і жрицям рівний статус. Крім того, у вуду цінують і поважають усіх послідовників, у тому числі ЛГБТ+ спільноту, що ще більше популяризує цю течію. Не забувайте, що жіночі лоа можуть заволодіти чоловічими тілами, а чоловічі лоа можуть заволодіти тілами жінок. Тож ситуація навколо вуду починає змінюватись на краще. Люди починають загоювати стигмати, які утворилися на тілі цієї еклектичної релігії протягом 2 століть. Ну а на цьому все, друзі. Дякую, що додивилися до кінця. Щось пишіть, щось тисніть, таким чином ви допомагаєте українському ютубу. А якщо вам сподобалось настільки, що ви хочете мене підтримати фінансово, то ви можете це зробити, ставши спонсором тут на ютубі або на платформі Buy Me a Coffee, QR-код на сторінку якої ви зараз бачите на моєму обличчі. Бажаю кожному з вас по одному зомбі-рабу, створеному з нападників на нашу державу. І не забувайте, що існують ляльки вуду. Мирного вам неба, слава Україні та смерть російським окупантам. Peace.